опрацювали лише шосту частину – скандальний законопроект про мобілізацію за груз у поправках. Що 3000 комітет пройшов лише 660. Однак вже відомо, що депутати підтримали. Точно не буде електронних повісток. Електронний кабінет – це правило, а не обов'язок. До того ж, з'явиться можливість тим, хто сам прибув до ТЦК з відношенням до частин, служити там після навчання. Є зміни і для порушників і ухилянтів, які тричі проігнорують повістку, можуть оголосити в розшук. А ще збільшать штрафи за ухилення, водночас підвищать вимоги і до самих працівників ТЦК. Стосується того, що працівник ТЦК під час вручення повістки назвав прізвище, ім'я, по батькові, посаду, а також пред'явив службове посвідчення. Якщо ми проводимо аналогію з поліцією, ми маємо розуміти, з ким йде розмова. Чи це не шахрай, чи це дійсно працівник ТЦК, військовослужбовець. Він має представитись, пред'явити документи, тому що ми багато разів з вами також бачили події, коли скажіть, хто ви, я не скажу, я військовий, потім розвертаються, біжу. Ну це ж в телеграм-каналах не новина, це багато таких випадків. Тому якщо ми для людини створюємо більш жорсткі умови отримання повістки, то і ТЦК має відповідати таким самим умовам. Дякую. Поки депутати трудяться в поті чола, журналісти порахували, оскільки українцям обходиться їхнє утримання. Минулого року з бюджету на роботу парламентарів пішло 2,6 мільярди гривень. З них майже 14 мільйонів на подорожі делегацій. І цього року ця сума зросте ще – до 2,9 мільярда гривень. Та навіть за таких сум депутати не бажають працювати. Сьогодні через брак голосів зняли з голосування кілька важливих законів. А «Українська правда» з посланням на власні джерела стверджує, кілька десятків слуг народу хоче скласти свої мандати. Зокрема, через неможливість виїхати за кордон.